Доброго дня, на годиннику 17:00 в ефірі Суспільного мовника UA Поділля, інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. У неділю, 24 травня, у Славуті поховають загиблого 6 років тому спецпризначенця Сергія Тимощука. Про це повідомила Суспільному координаторка Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Наталія Дзекар. За її словами, Сергій Тимощук служив у Львівській 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді, яка брала участь у обороні Луганського аеропорту. 6 років рахувався у списках безвісти зниклих. У 2020 році експертиза ДНК встановила особу загиблого. Міський голова Славути Василь Сидор розповів, поховання відбудеться на міському новому кладовищі. Він пропав 6 років назад, були попередні дані, що це біля Луганського аеропорту. Відповідно, ми в той час зверталися до всіх керівників держави, щоб встановити, але рік назад почалися ці дослідження. Було попередньо декілька місяців назад, мама не погодилась, потім повторно зробили, то виявилося, що сестри признали, тому забираємо його і будемо в неділю хоронити. Я не можу сказати надання всі подробності, тому що це вже коли приїдуть представники, ми будемо бачити, знати. Панахида відбудеться об 11 ранку за адресою вулиця Лесі Українки, 2Г. Прощання у міському палаці культури об 11:30 у неділю з дотриманням маскового режиму та соціальної дистанції. Ми продовжуємо випуск новин. За останніми даними, на Хмельниччині станом на 16:30 зафіксовано 328 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 88 одужало, 9 летальних. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, виявлено 7 нових випадків хвороби, 4 у Білогірському районі, в тому числі 2 дитини, 1 у місті Кам'янець-Подільському та 2 у Дунаєвецькому районі. Нагадаємо, вчора станом на цю годину було зареєстровано 299 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Легкоатлети із Старокостянтинова за місяць зможуть покращити свої спортивні результати у бігові та опанувати нові легкоатлетичні дисципліни на центральному стадіоні міста. Головну спортивну трибуну Старокостянтинова завершують реконструювати та планують здати в експлуатацію наприкінці червня цього року. Про це Суспільному розповів міський голова Микола Мельничук. За його словами, реконструкція тривала понад 3 роки за гроші із бюджету міста та Державного фонду регіонального розвитку. Подробиці далі у сюжеті Світлани Порубок. Реконструкція головної спортивної трибуни Старокостянтинова на завершальній стадії. Міський голова Микола Мельничук каже, відбудова й оновлення застарілого об'єкту тривали понад 3 роки. 3 роки і там декілька місяців. Я думаю, що в червні місяці буде завершено і стадіон буде зданий в експлуатацію. За 19 мільйонів 431 тисячу гривень з Державного фонду регіонального розвитку та 4 мільйони 132 тисячі з бюджету Старокостянтинова на стадіоні реконструювали трибуну для глядачів, спортивні зали під нею, облаштовують бігові доріжки з поліуретановим покриттям та сектори для стрибків у висоту і легкоатлетичних метань. Стрибки з жердиною, стрибки в висоту, стрибки в довжину, потрійний стрибок, метання молота, метання диска і метання ядра. Голова громадської організації Старокостянтинів «Небайдужий» Сергій Худий каже, сума для бюджету міста чимала, та дітям і молоді потрібно займатися спортом у пристойних умовах. Розвивається спорт в місті, це безперечно дуже добре. Однак хотілося б, щоб такі ремонти відбувалися швидше. Мій син ходить на цей стадіон і вже багато років не може нормально там займатися, тому що там постійно відбуваються якісь ремонтні роботи. Заслужений тренер України з легкої атлетики Старокостянтинівської ДЮ США Володимир Гоняк показує старий та новий легкоатлетичні зали під глядацькою трибуною. Зараз вихованці на карантині, їх на відділенні легкої атлетики наразі 154. Тренер каже, коли з'явиться можливість опановувати нові легкоатлетичні дисципліни, у секції збільшиться кількість молоді та покращаться спортивні результати. Якщо війде в дію стадіон, то наші, я думаю, що досягнення на 50% зростуть. Метання, каже Володимир Гоняк, на десятки років зникли з тренувального процесу, бо не були умов. Підтверджує це й президент обласної федерації легкої атлетики Олександр Прокопов. Дуже велика кількість спортсменів із-за того, що немає можливості якісно готуватися, великий відток з області за останніх 5-8 років в іншу область поїхали, там, де їм запропонували кращі умови.
Старокостянтинівські легкоатлети не виняток, каже Володимир Ганяк. Вони змушені займатися тими дисциплінами, для яких були умови – біг та деякі види стрибків. Зараз у нас в збірній України наших вихованців 4 чоловіки. Один спортсмен вже виконав нормативно-олімпійські ігри в марафонському бігу. Нижник Микола, бар'єристка Наталія Ручківська і зараз Юрчук вже також близько до нормативно-олімпійських ігри. Для бігунів на стадіоні облаштовують доріжки з поліуретановим покриттям. Директор компанії-підрядника Володимир Семпір розповідає, залишилося нанести верхній шар покриття та зробити розмітки. За якість доріжок, каже, будівельники відповідають. Використовувалися матеріали швейцарського виробництва, гарантія на дане покриття від виробника складає біля 10 років. Президент обласної федерації легкоатлетики Олександр Прокопов розповів, сектори для метань є тільки на одному стадіоні в Хмельницькій області – Кам'янець-Подільському національному університету. Тому старокостянтинівців є великі перспективи. Якщо він десертифікований, там гарна база, є кваліфіковані тренери, як буде тоді можливість проводити міжнародні змагання. На отримання ліцензії та відповідного сертифікату сподівається Старокостянтинівський міський голова. Тоді ми можемо потрошки кошти повертати назад. За словами Миколи Малічука, на цьому реконструкція стадіону не закінчується. Проєктуємо великий спортивний комплекс з футзалом, великим тенісом, баскетбольні, волейбольні площадки, а також 25-метровий басейн. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.